реалізації позитивного іміджу України. Чим я займаюся у рамках свого проєкту «Жеребіна». Я не є ініціаторкою цього проєкту, мушу сказати. Я малюю, і як художник, очевидно, я малювала у період Майдану, у початку війни, те, що відчувалося, те, що бачилося. І найбільше також хотілося передавати мені наші почуття українців, людей у ці непрості для нас часи. Відповідно, я отримала запрошення від наших двох посольств тут, у Києві, угорського та німецького, представити свої роботи для дипломатів, а також тих іноземців, які живуть у Києві, очевидно, для усіх зацікавлених українців. Далі, після цієї успішної реалізації проєкту у Києві, я отримала запрошення представити проєкт у Нью-Йорку, штаб-квартирі ООН у Нью-Йорку. Там вже я виступила не лише як художник, але і як і куратор, і арт-менеджер. Маю сказати, що це навіть нові для мене були терміни. Але, власне, така роль мені додалася, оскільки серед організаторів проєкту виступили і Міністерство закордонних справ, і наше представництво України в ООН, і посольство Канади вже згодом у Канаді. І, відповідно, ресурсів на такий проєкт було не так багато, щоб залучити велику команду підготовки і, так би мовити, всіх необхідних людей, які могли б це зробити. Тому робилося це все не надто такими великими потугами. Але було приємно, що бізнес долучився активно, долучилися, виступили інформаційними партнерами цього проєкту. Американська торгівельна палата, Американська торгівельна бізнес-рада, DHL безкоштовно транспортував мої картини і до Нью-Йорку, і до Оттави, і до Торонто згодом. Отже, Нью-Йорк, штаб-квартира ООН, це будинок, будівля Генеральної асамблеї, вітає Україну, власне, моїм проєктом. Велика честь, велика приємність. А ще більша приємність була від відгуків, від розмов з тими дипломатами та відвідувачами виставки, з якими я мала нагоду спілкуватися. Було більше десяти послів різних країн, і не лише близьких до нас, але і з Австралії, і з країн Азії. І ще цікаво, також перегукується з тим, що робив Петлюра. Сьогодні у нас соціальні медії, саме з Голландії, посол, голова представництва Голландії в ООН, власне, з дуже великим ентузіазмом розповсюджував цю інформацію про наш проєкт. У мене був також виступ. Виступ я розпочала словами, цитатою Олега Сенцова, нашого кінорежисера, який зараз у в'язниці у Москві. Я також волонтер, який отримував погрозу розстрілу. І мені, як би так завжди здається, мені повезло більше, бо я навіть сьогодні з вами, а він десь там. Отже, я привертаю увагу до того, що відбувається в Україні. Це моя ціль номер один. І ціль номер два – це поділитися позитивним досвідом в тим, в чому ми стаємо ідеалом, як Україна. Також кіною зачитувалися дуже цікаві слова-відгуки від турне, яке, власне, зорганізував Петлюра Європою. Я хотіла б зачитати слова, позитивний відгук колишнього керівника, координатора ООН в Україні Френсіса Мартіна О'Донова. У лютому 2014 року він сказав: «Кожного разу, коли ви думаєте, що ви європейець, пам'ятайте, де лежить серце Європи. І дякуйте українцям за те, що роблять Європу значимою та переводять усіх нас на наступний рівень». Власне, про бажання жити в
вільно, про нашу солідарність, нашу здатність єднатися, я хотіла розповісти світові. Продовжую це робити. Ми маємо пишатися.